військовий Польща! Winner of the 85 CC. Нагородження проводить at first place awarded by Hachi and people of the chief of the board, the combination agency. The cup for the second is given by FIM Europe delegate. Нагородження першого президент Європейського мотоциклетного союзу. One more time, huge applause for 85 CC. Вітаємо чемпіонів класу 85 кубічних сантиметрів. Через декілька слів хочемо запитати у Олександра Онівченка. Як це змагання? Дуже тяжеле. І дуже класно. Спасибо.